Верховною Радою в першому читанні проєктів законів України, а саме про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу земель сільськогосподарського призначення, реєстровий номер 2178-10 від 10 жовтня 2019 року, про внесення змін до Земельного кодексу України та інших законодавчих актів щодо удосконалення системи управління та дерегуляції в сфері земельних відносин, реєстраційний номер 2194 від 1 жовтня 2019 року, про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо продажу земельних ділянок державної та комунальної власності або прав на них, оренди, суперфіцію, емфітевзису через електронні аукціони, реєстраційний номер 2195 від 1 жовтня 2019 року, та про внесення змін до Земельного кодексу України та інших законодавчих актів щодо планування використання земель. Реєстраційний номер 2280 від 17 жовтня 2019 року. Такі обговорення зараз проходять в усіх регіонах України. Участь в нашому форумі приймають міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України Милованов Тимофій Сергійович та заступник міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України з питань формування та реалізації державної аграрної політики, державної економічної політики в сфері сільського господарства та з питань розвитку сільських територій Мєтєлєва Інна Дмитрівна. Ними буде презентована концепція земельної реформи. На форум запрошені голови районних державних адміністрацій, представники органів місцевого самоврядування, голови об'єднаних територіальних громад, сільських, селищних рад, представники сільськогосподарських виробників та їх об'єднань, голови районних рад сільськогосподарських товаровиробників та асоціацій фермерських господарств, представники обласних структур та відомств, до компетенції яких відносяться земельні питання. Сподіваюсь, що робота форуму буде конструктивною і продуктивною. Учасники форуму матимуть змогу задати запитання міністру розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України Тимофію Милованову та його аграрному заступнику Інні Мєтєлєвій. Водночас сподіваюся на конструктивну дискусію, запитання по суті і пропоную наступний формат. Ми розпочнемо з презентації безпосередньо. А після презентації ми перейдемо до блоку питання і відповіді. Також я хотів би зазначити, що сьогодні відбуваються певні заходи в пам'ять жертв Голодомору. І тому о 16 годині я пропоную, це буде всеукраїнська акція, я пропоную організувати хвилину мовчання в пам'ять про жертв Голодомору. Переходимо безпосередньо до презентації. Дякую. Добрий день, дякую. Давайте швидко по презентації, потім питання-відповіді. А є клікер, так? Да? Дякую дуже. Окей, законодавче забезпечення земельної реформи. Це принципи, за якими на до конкретики швидко перейду. Там головні проблеми польові для людей і для нас всіх – це фінансування. Це доступ, хто має право купувати і концентрація. А що? А можна підняти, будь ласка, по людям? Да, дякую. А з цієї сторони видно? Хоч якось видно з цієї сторони? От. Да? Може її якось сюди поставити, щоб я тут поруч стояв? Ви можете передвинути екран? Нічого страшного, що він тут стали, да, отак рівно, щоб всі люди бачили. Я тут ні. Може його на сцену поставити сюди? А я не знаю, чи зможе проєктор туди добити. Будь ласка, налагодіть, да, якщо можна, щоб воно по максимуму видно. Погано, так? Да? Чи щось видно хоч якось? А ще потрібно посунути. Нічого страшного, зараз розберемося. А ну де? Ну так, воно дуже маленьке, щоб воно працювало. Може сюди поставимо екран і піднімемо так? Давайте так спробуємо. Дайте секунду часу, вибачте, поставимо екран на
на подіум нагору і туди поставив, щоб було видно. Дякую. О, давайте, отак, так. А. Добре, я спробую швидко, потім питання відповіді і по суті будемо говорити. Давайте. Ви будете тримати, чи може якось можна буде ви думаєте, що це поставте туди, можливо. Воно трошки хоче під кутком буде. Да? Ну це найкращий варіант, що з того порівняно з тим, що було мені. Ну давайте поїхали. Так, коротше, це не тільки оцей закон 2178, який є найболючий, да, до якого. Я хочу привернути увагу до того, що відбувається багато інших речей, які включають в себе, наприклад, передачу землі в громаду, дерегуляція землеустрою, я конкретно про це скажу. Яким чином земля буде продаватися, наприклад, на місцях чи здаватися в оренду, якщо громада здає. Переважне право орендаря, яким чином захистити право орендаря. Що буде, яким чином антимонопольний комітет буде перевіряти, щоб не було концентрації, чи там кінцевий власник, да? Якщо там буде, наприклад, підставні особи, як з цим можна боротися. Є антирейдерські ініціативи і конкретне законодавство, але не тільки законодавство, як воно буде працювати. Що відбирається від Держгеокадастру? Виконуючи обов'язки голови Геокадастру, я зараз знаю, що Геокадастр, зразу прокоментую, відійду в сторону трохи. Геокадастр – болюче, дуже питання в кожному, в кожній громаді, в кожному місті, в кожному регіоні. Дуже болюче питання, дуже несправедливе питання. Що ми зараз конкретно вже зробили чи робимо? В 20 регіонах відсунені, виконуючи, пройшов конкурс вже на голову геокадастру в Києві. Я його інтерв'ював, ну, співбесіду проводив. Президент проводив співбесіду серед фіналістів. Ми найближчим часом на кабінеті міністрів призначимо голову, і тоді відкриваються конкурси по всім позиціям, по всій країні. Це тільки одна частина геокадастру питання. Друге, я тільки що був в Житомирі, мені... Дай мені, будь ласка, той прекрасний текст. Рішень геокадастру. Я не знав, що таке можливо. От я прочитаю вам. Це Козаков був головою геокадастру в Житомирі, здається. Наказую. Пункт перший. Затвердити проєкт землеустрою з відведення земельної ділянки в оренду комусь, я не буду говорити прізвище, 56 гектарів для ведення фермерського господарства на території такої сільської ради, такого району Житомирської області. Да? Пункт другий. Визнати таким, що втратив чинність пункт перший даного наказу. Розумієте? Суд зобов'язує людину, ну, видати, да? Вони виконують рішення суду і пишуть пункт перший, виділити, да? Пункт другий. Визнати таким, що втратив чинність пункт перший цього наказу. А я... Це... Я не знаю, що за це люди мають якось садити. І третє, контроль за виконання пунктів 1-2 цього наказу залишаю за собою. Той самий, кого примусили. Коротше, виконуючи обов'язки геокадастру зараз їде, тому що вони повільніше їхали, ніж ми, вони тут будуть, так? І ми на конкретні питання по геокадастру теж відповімо. І так само це звернення від Житомира, я вам детальніше скажу, що ми будемо робити, так? І забезпечити доступ до фінансування. Це важливо, буде конкретний слайд, але головне, що ми вводимо реєстр фермерський, і ми хочемо, щоб доступ до фінансування мали ті, хто... По суті, працює сьогодні на землі, ну за рік ми зареєструємо всіх, хто працює на землі, так? І два механізми підтримки фінансової. Перше, компенсація відсоткової ставки кредиту на рівні облікової ставки Нацбанку. На сьогодні це 15-16%. Тобто, якщо банк бере там кредит готовий дати, ми з ними розмовляли, так? Позавчора з банківською спільнотою, вони готові дати ставку депозита. Скільки ставки депозита? 14% зараз. 18 є. От давайте 18 рахуємо. Плюс 3 маржа, да? 21, а ми компенсуємо 16% ставку облікову. Виходить 3-5%, як я і говорив в новинах 2-3 дні назад. 3-5% в гривні. І найголовніше, найболючіше питання, на скільки років, да? Можна взяти той кредит. Якщо його брати на півроку, звичайно, це жарти. Зараз планується на 5 або більше. Я буду працювати над тим, щоб його максимально витягнути, щоб було, як знаєте, як перекласти моргач.
Те, що 15-30 років. Ну я це не можу обіцяти. Зараз 5 років або більше, але відсоткова ставка буде 3-5. Це перше. Друге буде гарантування, страхування цього кредиту на покупку землі для того, щоб банки не могли відмовити і сказати: перепрошую, ми не бачимо ваших документів, чи там ви там в готівку працювали, чи щось таке. Щоб такого не було, банки мають, ми будемо страхувати, брати ризик на себе держава. Давайте конкретику далі. Значить, що зараз 2178? Купувати землю зможуть, продавати зможуть хто? Держава і ті, хто є приватними власниками, так? Ті, хто можуть продавати. Купувати землю можуть громадяни України, юридичні особи, утворені законодавством України, конкретно, хто не може, да? Ті, хто, ну, там мають бути українські власники, повністю, кінцеві справжні власники мають бути українці, да? А якщо там іноземні кредити, в тему? Да, зараз ми про це, я швидко пройду по презентації, далі ми питання-відповіді, я на все максимально чітко буду відповідати. Там, де я не знаю, буду казати «не знаю», треба відпрацювати, там, де я знаю, буду відповідати. Я просто пробігаю, прямо гоню по презентації. Так, територія реальної громади та держава – це виключний список, він буде в законі прописаний. Президент обіцяв референдум по питанню іноземців, там болюче питання, що багато людей вже працюють, ну, з іноземним капіталом в Україні. Так, зараз купувати землю не зможуть юридичні особи, бенефіціарами, власники. Що таке бенефіціар-власник? Контролер. Це може бути підставна особа. Я поясню, як ми будемо, ну, намагатися дістати справжніх власників, ну це окрема розмова. Яких є іноземці, особи без громадянства, юридичні особи, створені за законодавством іншим і так далі, іноземні держави, звичайно. Це вже, звичайно, ніхто нікому не буде віддавати. Далі. На сьогоднішній день друге болюче питання. Перше – фінансування, друге – хто має купувати землю, третє – концентрація. Концентрація на сьогодні в 2178 написано таке. Звичайно, дуже багато, це дуже болюче питання, розмова там, хтось каже не більше гектара, хтось каже не більше 10, хтось каже не більше 200 гектарів в одну руку, хтось каже, в мене вже 1000 є, не більше 1000. Це має питання бути вирішене і зняти до другого читання. Між першим і другим потрібно знайти компроміс, такий, який влаштовує. Ну, всіх не знаю, але компроміс має бути. Далі. Що відбувається наступного, додатково? Реєстрація цін угод купівлі-продажу та оренди. Воно буде в реєстрі, в кадастрі, ми будемо збирати разом всі реєстри, щоб ви могли, я міг побачити, в мене якщо сусід продає, по якій ціні, щоб та ціна була там записана. Щоб я знав ринкову ціну, по якій зараз ціна йде. Тому що це важливо. Наступне. Викуп фермерськими господарствами земель постійного користування у розстрочку без торгів за ціною НГО. Це зафіксовано. Новий вид санкцій – це не тільки на росіян, але заборонено набуття земельної ділянки у власність будь-яким чином. Через спадщину, через здарування, через що завгодно. Да? Якщо російський паспорт, або ми будемо, ще у нас є трохи, я дипломатично скажу, але і на Заході інколи в нас є проблеми. Там далі додатково є обмеження, що біля кордону будуть, ну, обсяги. Біля об'єктів інфраструктури, і ми зараз вносимо, ми сьогодні про це не говоримо, але додатковий закон про контролювання інвестицій в Україні, він стосується не тільки землі, а стосується будь-чого. Де РНБО, Рада національної безпеки і оборони України, може прийняти рішення і на основі даних або розвідки, або Служби безпеки заборонити інвестиційну угоду і скасувати її. Да? Незважаючи на те, що вона повністю законна. Якщо є дані, РНБО має право. Це таке є в Сполучених Штатах Америки, в Європейському Союзі і так далі. Тому що не обов'язково, це не тільки про Росію, це взагалі йде, да? Що якась країна може почати викуповувати об'єкти інфраструктури, землю, ну і так далі. Да? Щоб оце ми вводимо додатковий законопроект, він є на сайті Міністерства економіки, але це трошки, ну, не про землю зовсім, це більш широка проблема. Наступне. Яким чином будемо дивитися, Антимонопольний комітет України здійснювати в реальному часі через систему реєстра контроль за дотриманням обмежень щодо концентрації. Там система декларування буде. Якщо це юридична особа, в неї є власник зареєстрований, вони мають показати хто. І показати хто власник у того власника. Таким чином, щоб ми дібралися до кінцевої фізичної особи. Якщо хтось не готовий показати це, угода скасовується, не реєструється в кадастрі. Далі, якщо вони показали власників, той, хто робить угоду, має сказати, що дійсно я гарантую, декларую, що це є кінцевий власник, справжній власник. Якщо потім розвідка, це служби дають нам, що це не є справжній власник,
є інформація, то ми можемо скасувати цю угоду. Це принцип декларування. Наступне. Нова система збору та аналізу даних, а також моніторингу земельних відносин на основі даних Державного реєстру речових прав на нерухоме майно і Державного земельного кадастру і системи електронних торгів. Все це об'єднується в одне місце. Щоб ви і я всі могли подивитися в конкретному місці, хто є власник, по якій ціні купив, які податки заплатили, чи є це цільове призначення, тощо. Там само і будуть блокуватися угоди. Наприклад, якщо ми бачимо, що там пішли дуже швидко, за 24 години продаж, так? Система блокує і розбираємося. Так само, якщо, наприклад, ми дивимося, що в середньому, я не знаю, ОТГ продає, змінюють право власності 50 гектарів на тиждень, чи на місяць, так? В середньому, так? А тут в якомусь чомусь стало там 1000, так? Блокується і розбираємося. Тобто електронність, це є в банківській системі таке є, коли у вас на картках нестандартні транзакції, картка блокується, поки ви не з'ясуєте, не підтвердите, що це справжня транзакція. Далі. Здешевлення кредитів, я про це говорив, тут єдине, що ми обговорюємо, два варіанти, дві моделі компенсації. Одна модель компенсації – це ми відшкодовуємо відсотки. Тобто банк каже 18% чи 21%, ми компенсуємо 15-16%, залишається. Ми напряму банку платимо як держава, ви тоді платите.